И вот буквально с линии фронта сегодня наш есть в студии Петро Кузик, апостол, командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж», Нацгвардія. Моє вітання, пане Петре. Доброго вечора, вітаю вас. Коли я кажу «щойно з позиції», я маю на увазі буквально кілька днів, бо я так розумію, що ви щойно з Донеччини. І зараз на ротації злагодження. Детальніше розкажіть, яка ситуація, коли ви були там, як там, і яка саме ділянка, з того, що можна розповісти. Ну так, дійсно, зараз нам дали невеличкий час перепочити, доповнитись і злагодитися. Тому маємо, так, не знаю, не буду загадувати, скільки часу, але маємо там тиждень, може, дай Бог, більше налагодити зараз, попрацювати з поповненням, злагодитись, щоб вони звикли до роботи батальйону, бо дуже динамічна робота. Працювали ми під Бахмутом 4 місяці, ротаційний період був, все планово, все начебто гаразд. Єдине, що у нас кожна ротація якась така, чи це, я не знаю, чи це доля підрозділу, що ми попадаємо, таке то Рубіжне, то Сєвєродонецьк, то там пекельні бої під Горлівкою, то там Бахмут взимку, а для піхоти зимова ротація – це одні з найважчих випробувань, навіть без штурмових дій, там просто от. Заходили, на жаль, не можу говорити, яку ділянку, тому що ситуація не до кінця там стабільна. Саме на непросту ділянку, тому що на цій ділянці ворог напирав. Напирав дуже нахабно, зосередив дуже велику кількість бронетехніки. Наше завдання було стабілізувати рух, його зупинити, і по можливості відкинути назад. Я так вам скажу, що от зразу зайшовши на позиції, буквально в перші дні ми отримали серйозний удар такий. На нашій позиції пішов танковий штурм. Я вперше тоді побачив, коли на одну з позицій, яку обороняють 10 піхотинців, виїхало 14 танків. Я такої концентрації техніки давно не пам'ятаю. Запекли, добу бій тривав, серйозний був бій, вдалося тоді знищити 5 танків ворожих. І коли вже ми добирались до половини, це вже майже добу, от воно почалося з 4 ранку, і там до весь світловий день йшли бойові дії, і вже там, коли стемніло, коли зрозуміли, що пристрілялись наші протитанкісти, вони розвернулися і відступили. І тоді, на жаль, теж ми понесли втрати в нас. І один з протитанкістів загинув, він, от подали його на відзнаку, тому що він вразив перший танк з нашої стугни. Танки помітили його позицію, розвернулись, почали, він під вогненим танком намагався ще один вистріл зробити, але він попав під ворожий ціль. На жаль, він загинув, батько, а з ним ще поруч були його сини. Така трошки ситуація. І маємо теж втрати серед, на жаль, піхотинців, які відмовились відступати. Просто така кількість танків було, що засобів, не було достатньо засобів накрити їх всі разом. Вибивали по одному. Я той бій на все життя запам'ятав. Але відбились, піхоту знищили, і десант, який вони скидували, знищили. І потім, через декілька днів, знову почався танковий штурм. Вже десь 10 танків почало штурмувати. Там ми вже розуміли, що це таке. Ми вже зрозуміли там і позиції їхні, звідки виїжджають, і там у нас обладнання є, і дрони були. Тобто для нас вже це не було несподівано. І вони навіть не доїхали до піхотних наших позицій. Піхота намагалась там їх протитанками вразити, але дистанція була знову протитанкісти класно спрацювали, і сапери, які вночі
ці проїзди, коридори замінували, тому половина танків підірвалась на мінах, половину вибили наші противотанкісти. Потім був третій танковий штурм з іншої сторони вже. Ну, там взагалі, якщо я перший дуже нервував і другий нервував, то третій я дуже був спокійний, тому що кожен підрозділ знав, що робити. Їм не дали навіть виїхати з їхньої зони, яку вони контролюють. Тільки вони почали перевалюватись умовно лінію розподілу, почали горіти, і вони зразу вже відступили. І потім вони таку цікаву тактику застосували. Вони начинили броньовану МТЛБ, броньована машина, начинили повну її тротіла, не знаю, там тонна, дві, скільки в неї влізло, підкотили до наших вночі позицій, там, чи вона управляєма була, чи вони так розрахували накатом. Тобто, як камікадзе могли використовувати? Абсолютно так. Як ми використовуємо камікадзе, от вони використовують броньовану техніку. Вибух був вражаючий. Все це здетонувало, змило там укріплення наших позицій, мінні загородження. Слава Богу, декілька піхотинців легко приконтузило, а всі живі лишились, але ну, поруйнували і мінні загородження, і там передні бліндажі. Просто повезло, що вони ну, не туди причалили, куди треба, і вдало розміщена піхота вже на досвіді була. А як часто вони таку тактику використовують загалом? От це вони зробили для того, щоб провірити шлях, чи пройде вона, чи є міни, чи нема. І друге, вона накриває, скажімо, оборонців, дуже надпотужний вибух. Я вражений, що просто він не спрацював. І зразу там за цією мотолигою пішли танки. І, відповідно, вони в чому прорахувались? Тому що неймовірна вдача оператора цієї мотолиги, який пройшов буквально там в декількох метрів від тих мін, які залишилися, і просто повезло. Ну, якби попередні бої, детонація танків, серйозні артвраження, там дещо розмінували. І якби вони цим коридором пройшли. І вони подумали, що цей коридор можна ним проходити. І четвертий штурм був абсолютно розгромний для них, тому що вони, коли почали рухатись, зразу вже запалали танки. Спрацювали противотанкісти, спрацювала нова технологія. Ну, вона не нова, для нас була освоєна це FPV-дрони. Просто неймовірна історія, оскільки вражати вони їх почали дуже точно і дуже швидко. Змішався їх стрій, бойовий порядок. І це вже я потім по перехопленням розумію, що вони отримали наказ відходити. І в паніці почали відходити, і ще й почали підриватись на власних мінних загородженнях. Тобто там фарш був серйозний. Ну, достойно відпрацювали. Потім висновки вони зробили, що танки не пройдуть. Танки, ну, тобто чотири спроби знадобилося, щоб, власне, да, зупинитися. Було десь, ну, ми вже не рахували, скільки тих піхотних штурмів було. Ну, вони просто всі були знищені. Але я хотів би відмітити, раз маю можливість у вас, дякую вам за запрошення. Був один нюанс, коли накопичення ворога, ну, їм вдалося це зробити через там посадки там і так далі. Як правило, ми їх виявляємо і знищуємо на підходах, а то відбулось накопичення в певній посадці, яка так напряму втикалась в наші позиції. І вони пішли на штурм, і є відео бою. Я з'ясую командування, чи можна його опублічувати, чи ні. Але де наших два розвідника прийняло бій з 12 штурмовиками. Ну, як результат, один полонений представник контори «Шторм-Зет», купу знищених і поранених окупантів. Так, да, це комплексна робота, спрацювала там
і друга лінія наша, і РВП, і відсікали, і крупнокаліберні кулемети, вже коли була дистанція, збільшилась між нашими і ворогом. Вони їх там Але прийняти бій двом людям, ну, це вражає, правда? Да, і вони його, ну, десь хвилин 30 вони так ганяли їх, змусили відступити на невигідні для них, де і були вони накриті вже крупнокаліберними кулеметами. Там такий був молодий хлопець, він не носить задні, як виявилось, не носив задньої броні. Зараз йому вже надавали підзатильників. І коли я керую боєм, я кажу, що все, ну, нереально, ви вдвох не втримаєте, даю наказ відходити. Він каже, командир, задньої плити немає, я не відходжу. Ну так, порося попробував пожартувати. Звісно, ну, тоді не до сміху було, але так я собі зафіксував, що у нього ще в цій критичній ситуації ще є почуття гумору. А як комбат, ви як йому потім що сказали після вже бою? Повірте, в ефірі ці слова не прийдуть. Я мав з ним серйозну довгу розмову і, так би мовити, за вухо потримав трохи. Ну, але ж, з одної сторони, герой достойно провів бій, не то, що не побоявся. Я вам серйозно заявляю, вони вдвох настільки напором задавили цю групу штурмовиків, що вони вимушені були відступити саме на лінію вогню наших кулеметів. Ну, і там кулеметчики з них друшлак уже зробили. Тобто, це, ну, на характері спрацювали. І з одного боку його треба нагороджувати, і, ну, що і відбудеться, бо ми подали його на нагороду. А з другого боку йому, будь, чесно кажучи, ремня би дати. Ну, є й такі моменти. Тобто, знову ж таки, героїзм нашої піхоти, наших сил, я не тільки про свій підрозділ, а батальйон «Свобода» кажу, всі, Нацгвардія, Збройні сили України, вся наша піхота, вона просто там на голову вище окупантської. Ну, я вже, чесно кажучи, і про натовську подумаю, що досвіду у них точно такого немає, як у наших. А це покаже, так би мовити, час, насправді, бо вже не раз доводилося чути про те, що от наші воїни їздять на навчання за кордон, проходять там вишколи, з ними діляться досвідом, але вже не раз доводилося чути, що насправді це обопільний процес, і багато наших воїнів, власне, діляться тим унікальним досвідом з армійцями НАТО, якого вони не мали і навіть в теорії собі уявити не могли, бо такого роду, такого масштабу бойові дії, ну, вперше з часів Другої світової, то вже точно. Пане Петре, а от ви згадали, що в полон вдалося брати, я так розумію, не поодинокий випадок. А ви можете от портрет якийсь скласти тих людей, які потрапляють в полон, що вони говорять? Очевидно, з ними якісь бесіди ведуться, допити ведуться. Можна зрозуміти їхню, ну, свідомість, їхню мотивацію? Чи вони в полоні просто говорять те, що від них хочуть почути? Ну, як правило, да. Якщо людина попадає в полон, то в нього одна задача вижити в цьому полоні. Тобто не інформативні, в принципі, ці бесіди? Вони не є релевантними з точки зору там людської особистості. І немає одного типу, тому що, ну, в полон попадають в різних ситуаціях різні підрозділи. Є, ну, такі там матьорі, яких там, які намагаються видати себе за там, що мене мобілізували туди-сюди, але коли там вивчаються їхні татуювання, приналежність до елітних спецпідрозділів, ну, це ж видно, і навіть там по екіпіюванню його, по рухам, по зброї новітній, а не там то ржаві калаши, які там ополченню дістаються. Є такі, зразу вони передаються до наших спецслужб. Нам же, дивіться, я ніколи не допитую полонених. Ні, ну є бесіда на перших порах. Направду, мені цікаво, що там скільки їх там, ну, така передня лінія. Умовно кажучи, передня лінія, да, там. Які типи озброєння, хто, яка кількість, які підрозділи стоять там. Що він бачив, скільки танків там і так далі, і тому подібне. Чи є проблеми з боєкомплектом, чи нема, що там з мотивацією, ну, то, що переді мною. Далі це все справа Служби безпеки, там обмін,
високі матерії там, і так далі, вони вже ними займаються. Попадаються, ну, реально різні, попадаються і з різним розрізом очей, з різних культур, з різним вихованням. Україномовні попадаються люди, причому абсолютно не для того, щоб лояльність підвищити до нас, а він в побуті україномовний. А це виходить оці самі мобілізовані з так званих ЛНР-ДНР, чи їхні кадрові вже там вивчають українську на всяк випадок? Ні, ЛНР-ДНР, його забрали з села, я кажу, типу, а ти, ну, так, він каже, так у нас все село так розмовляє. Кажу, це ж українська мова. Говорить, ні, ну у нас не українська, у нас балачка, вони її називають, там, балачка. Ну так і балакаємо, але він говорить українською мовою і сам того не усвідомлює. Навіть інколи, коли вони ж, ну там, на певному рівні використовують рації там шифровані, а там ополчення, мобілізація, чи від нестачі, я не знаю, інколи бувають, ну, прості рації використовують, які елементарно ми в прямому ефірі можемо чути, то інколи навіть по управлінню вогнем там, чи коректуванню чуєш українську мову. Це було на початках досить дивно, а потім зрозуміло, що от я спілкуюсь там, і це не одна людина. Він сформований так, він, ну, не бачу, голова задурена, забита от тим всяким русско-мірським лайном, але людина сформована як україномовний сєпар. Еклектика певна, але тим не менш це дивувало. Дивувало, що більшість з них, ну, стібемося, звісно, ну, як, ми ніколи не принижуємо. До нас важко попасти в полон, тому що гуманізмом наші бійці не обтяжені до окупанта. Але якщо вже попадає в полон, то до нього людське відношення. Нема ні знущань, ні катувань, там, ні навіть лякань їх немає. Але інколи, ну, на війні гумор буває, і от їх там стібуть, там кажуть, так, слухай, бійців не вистачає, дамо автомат, будеш за нас воювати? Ну, 99% кажуть, так, будемо воювати. Ну, це з категорії, я вам скажу, що хочете, тільки не бийте сильно, як то кажуть. Хоча... Можливо. Один дуже казав, що йому щиро повезло, тому що і нагодували, його і не б'ють, його і цигарку дали його. І там все, і каже, мені там просто подарунок долі, що я до таких щиросердних людей попав. Каже, ну розв'яжіть йому очі. Я йому розв'язую то, що йому шеврон показує. Він каже, та! А нам казали, що проти нас зовсім інший підрозділ стоїть. Трошки перелякався. Ну, буває. Але прозрів, як то кажуть. Да, каже, я ще буваю там колегами трошки так підначую. Кажу, зараз за тобою там позвонимо. Ви точно свобода? Да. Так ви не вб'єте? Кажу, ні, зараз позвонимо правий сектор. Я кажу, не переживай, вони те відвезуть, куди треба. Що, ну, щоб довго там не було. Що, є ж така реальна байка, там, що госпітальєри, коли пораненому ворогу мотали по рану, він їм розказував, що він був в полоні у нацистів, ледь вижив і попав до лояльних лікарів, то йому показали, що на шеврон, що то краще мовчи. От, дай спокійно перев'язати тебе. Ну, їм розказують байки, їм вони дуже здивовані, що їх, до них людські відносини, бо їх розказують, що в полоні їх катують, що там відрізають частини тіла, що нацисти, фашисти. Очевидно, їх накачують пропагандою для того, щоб вони, зрештою... У нас було пару випадків, коли вони вирішили підірвати себе, а не здаватись. Були і такі випадки. Казали, дурень, ну, все ж буде нормально. Ну, настільки їх залякують, настільки їх, вони вірять в це, що, ну, були. З цим, напевно, нічого вже не зробиш. Ну, це їхні проблеми, насправді. Це точно. Пане Петре, власне, і у батальйону «Свобода» бойовий шлях дуже поважний і довгий. І до лютого, і до 22-го року, і протягом цього вторгнення, тепер в складі НГУ. Як би ви, власне, описали різні періоди цієї війни?
на різних ділянках фронту, там, де вам довелося от побувати, вашому підрозділу довелося воювати. Який би відзначили як найкритичніший? І що то був за контингент? І як він діяв? Наскільки вони були озброєні, мотивовані, дисципліновані? От такий, який особисто вам запам'ятається як пік? Або нема такого, не визначити? Ну, кожні періоди, вони важливі, і вони так позростаючі йшли. Я 14-го року, коли відбулось вторгнення Росії вперше, там АТО його називали, був свободівський батальйон «Січ» на базі МВС, і був створений з добровольців свободівський батальйон «Карпатська Січ». От, власне, «Карпатська Січ» – це легендарний батальйон, він існує по сьогоднішній день в лавах ЗСУ, з якого вийшли тисячі, мабуть, мотивованих, навчених уже бійців, які воюють зараз абсолютно у всіх підрозділах по лінії фронту. І тоді ми воювали там район Донецького аеропорту, Піски, власне, ці позиції були. Там, власне, біля злітної смуги Донецького аеропорту перше поранення отримав. І тоді здавалося важко і пекельні бої. Але порівнюючи цю фазу війни з періодом АТО, зрозуміло, що якби тоді Росія не підтримала заколотників, розігнали б цей курятник, там, я думаю, за пару годин би, пару днів, українські війська. Але сталося там трагедії, і Іловайські, там спроба Дебальцевського котла, і там інші серйозні, там, коли російські війська із території Росії просто входили і там робили, це не провокація, це серйозні воєнні злочини. Ті бої запам'ятали, оскільки вони перші, вони запам'ятались там на все життя, і мені здавалося, що це було круто. Але ця фаза війни, вона показала, що, по-перше, не можна самозаколихуватися, по-друге, та концентрація ненависті і намагання знищити українців, вона ні з чим не зрівняна. Я думаю, що в Другій світовій війні у окупанта менше було бажання нищити захоплене населення на захоплених територіях, ніж у росіян зараз. Тобто вони в буквальному сенсі перевершили нацистів і фашистів разом. Відверто, там ми починали перше наше там, якщо блокпости ми не враховуємо, там антидиверсійні рейди охорони аеропортів. Перша бойова задача така по-серйозному нам випала на Баришівку, десант там висадився, і нам поставили задачу його знищити. Ми поки добрались до Баришівки, нас по дорозі обстріляли там наше ТРО регулярно, майже в кожному селі. Але, слава Богу, без страт добрались. І заїхавши в Баришку, місцеве ТРО, дуже круті хлопці. Я пишаю знайомством з ними. Вони вже половину знищили. Ми, по суті, мали таким флагманом стати оборонцем Баришівки. Відверто, ми їм допомагали. Да? Тобто ми там... Вони розраховували на нас, і ми там мали таким бути крутим підрозділом, який зараз вирішить проблему, але ми приїхали, вже половину проблем вирішено. Уточніть період, уточніть... Це перші тижні, я вже дати не пам'ятаю, це от перші тижні от якраз після вторгнення, коли боролись за Київщину, ворог маневрував по Київщині. І от від Баришівки ми почали чистити ворога, зачищати села. Я там пам'ятаю, що було дуже обмаль протитанкового БК. Я звертався до комбріга, щоб надали мені це БК. Цю фразу сакраментально заповнив. Він мені каже, забираю у ворога, у мене нема. Потім пам'ятаю, як ми підривали мости там, тому що йшли танки, зупиняти нема чим були. Намучились там якісь, вже все змішалось. Не пам'ятаю, яке село, в районі Баришівки. Невеличка річечка, і через неї видно зроблений бетонний добротний міст. І ми
півтони тратіла на нього. Причому у нас був фаховий підривник, який знав мінно-вибухову справу. А воно не падає. Я кажу, Зоя, ми в Києві мости устають, типу, падають, а тут ми не можемо взорвати там річку, яку перескочити можна, там міст положити не можемо. Ми ще додали туди танкових мін, ну, там з горем пополам його поклали, той міст. Буває і так називається. Ну, тут просто на совість робили. І там ми якраз отримали перших полонених, ну, все розрахували правильно, розрахували, що прийшлють розвідку, подивитися, що з мостом. Прийшла розвідка, взяли тих малолеток з кулеметами, вони ж сірі, бо кулемети були викрашені в пісочний колір «Дамір», першу звали. Ну і потім з Баришівки, Лукаші, бої, от Київщина, цікаві дуже диверсійні рейди були, я там не буду забирати ефірний час, але вони були унікальні. Ну, є і свідчення, і відео, і результати роботи, коли група наша зайшла від нашої лінії, де ми контролювали, на 20 кілометрів, причому саме там, де їхні були центри прийняття рішень. Вони не знали, що ми там, і вони тоді боялись дуже, вони просто контролювали, патрулювали дороги і ті населені пункти, які вони захопили. Ліса вони не контролювали, ну там цікавих справ наробили теж, і це, ну, по суті, піший такий рейд був, така, ну, смілива зухвала. Да, для нас було, ну, ми ж Добробат, тобто ми ще не були тоді Збройними силами, але ми такі самі собою тішилися, вже застосовували дрон, застосовували планування і так далі. А потім нам прийшла БР-ка, власне, на Ірпінь, зайшли на Ірпінь, почали витискати ворога. В Ірпіні серйозні теж бої, вони опирались, там і танки, і вся ця історія, там пробували контрштурмувати, вибили з їх з першого КСП, у них клуб «Адмірал» там був, потім взяли під контроль госпіталь, це така висотка там на рівні Ірпіня, і тисли, і доходимо, ну вже, вони пробували ще контратакувати, там зазнали втрат серйозних, раз, другий, а потім тисли, я пам'ятаю, що там дійшли до річки. Я пам'ятаю, що по карті річка – це кордон Ірпіня. Доповідаю, що Ірпінь вільний, мені ніхто не вірить на слово. Прислали переконатись офіцера штабу, кажуть, ух ти, ну готуй нагородні списки. По сьогоднішній день вони, ну, але обіцянка була. Пане Петре, якщо згадати, власне, ці перші місяці, то дійсно тоді таке враження було, що вся країна була в одному пориві, і військові, і територіальна оборона. Ті, хто вчора були цивільними, раптом просто відкрили в собі здатність бути військовими і захищати країну. І цивільні люди гуртувалися, як могли. Ну, тоді, очевидно, ніхто не знав і не хотів думати, наскільки довго це може тривати. Зараз теж ніхто не знає, наскільки довго це може тривати. Часто військові наголошують на тому, готуйтеся до того, що це може бути роками. Як би ви, от ви зараз бачите трохи тил, поки на ротації, ну, якщо є така можливість, я думаю, вона у вас є, як би ви оцінили зараз життя тилу? Що ок, що не ок, що взагалі неприпустимо? Все окей, все добре. Все ок. Все гаразд, мають працювати кафе, мають працювати кінотеатри, мають працювати бізнес, малий бізнес в тому числі, сфера обслуговування. Зрештою, заїжджена фраза, але це показник нашої якісної роботи, що тут процвітає мирне життя. І політично я мав би сказати, що я задоволений, що тут люди, ну, там живуть мирним життям і так далі. Але це, як писав в книжці доповідь апостолу Петру Ірденко старший, там прокляття українського народу, коротке слово «але», завжди щось не так. Я от коли почав там розповідати там Баришів, Ірпінь, так це були мультики порівняно з тим, що ми стикнулись в Рубіжному, де довелось з оточення виходить, в Сєвєродонецьку, де з напівоточення через річку зруйновані мости. Бої під Горлівкою, коли були страшні рукопашні в окопах наших бої, де викидали ворога і
неймовірною ціною відстояли. І кожен раз, коли ми дають там пару днів передихнути, приїжджаєш в Київ, от розумієш, і політично я маю казати, що все правильно, все так, все гаразд. Ну не з таким розмахом, не з таким цинізмом. Не, я розумію, що має бути весілля гулятись там це, але ну якби, ну треба зважати, що це все дається дуже дорогою ціною. І там не то, що там тонни крові лються, там шматки ніг рук розлітаються в різні сторони для того, щоб тут було це мирне життя. І коли, ну, якби цим не то, що зловживають, ну, хотілося б, щоб були певні, ну, я навіть... Тобто трішки таки розслабились, чи навіть не трішки? Ну, всі воєнні скажуть, що все нормально, все гаразд. Ну, я вам скажу відверто, будь-якого, хто реально там, отак, кістка в кістку там воював, його трошки зачіпає. Не сам факт, що люди відпочивають, чи це масштаби цього всього. Тобто, ну, от, ми інколи, щоб вберегти життя хлопців, це ж новітня війна, треба застосування дронів, БПЛА, треба захист від цих дронів, треба купу обладнання, в біса дороговартого. І ми там, ну, не побираємося, але там збираємо, випрошуємо з фондами, з людьми, з волонтерами. А коли бачиш, що, ну, є група людей, які там просто за один вечір в ресторані там можуть посидіти на суму того дрона, а цей дрон рятує десятки життів, патрулює і так далі. Ну, що пояснювати? Зараз або посилаєш ти туди розвідку розвідати, або летить дрон розвідує. Ну, це дуже банальний приклад, але ми тим не менше. Ми не втомлюємося, насправді, про це говорити і не втомлюємося показувати кадри, власне, от тих, які, ну, вдається отримати бійцям з передової, іноді просто буквально кадри боїв, для того, щоб, от, власне, нагадувати людям. Бо, дійсно, воїни кажуть, що, та, продовжуйте жити, ми заради цього тут. Але ж, ну, дійсно, має бути і розуміння, що у нас гаряча фаза війни. Я вам дякую, надзвичайно, пане Петре, за те, що ви сьогодні прийшли в студію. За вашу службу, за ваш захист. Дякую вам. Ну і, звісно, закликом до волонтерів. Буквально собі галочку. Жодного дня без доната. Як хочете, собі вирішуйте, куди ви будете донати. Персонально, на фонди, як завгодно. Але обов'язково це робіть, бо це дуже і дуже важлива підтримка для тих, власне, завдяки кому ми прокидаємося щоранку. Петро Кузик, апостол, командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж», Нацгвардія. Всім вашим побратимам величезна подяка. Передавайте. Дякую. І дякуємо за захист.